У Черкасах преміювали активну молодь. Юнь відзначили обласною премією за особливі заслуги в розбудові молодіжної політики. Нагородження приурочили до Дня молоді. На здобуття премії подали заявки з різних районів Черкащини. Утім, обрали лише 10 кращих. Цьогоріч премію збільшили до 5500 гривень. З кожного району або міста обласного значення була можливість висунути і лише одну кандидатуру. Була комісія в області, в комісію є співголова, заступник голови облдержадміністрації і обласної ради, так як це кошти обласного бюджету. Відповідно, опрацьовані були матеріали, і сьогодні ви вже бачите, як підсумок цих робіт. Ця премія, ну, не то, що дали мені, а взагалі, вона мотивує молодь, тому що, на жаль, ну, на мою думку, що багато молоді виїжджає взагалі за кордон і просто, ну, вони не бачать можливостей, не бачать взагалі перспектив.